Всім привіт, у мікрофона Інскрейн, і ми сьогодні пограємо у CS 2. Пограємо, як завжди, в напи з рандомним тіммейтом, як завжди, на поганих девайсах, але ще з моїм усівшим голосом. Коротше, пограємо у CS 2 з дробашом. Тільки онлі катка на дробашах. Сподіваюсь, вийде чудово, вибачаю за свій трошки хрипший голос, тому що я трохи приболів. Коротше, все, погнали. Коротше, граємо ми на карті Вертіго Пердіго з таким от клоуном. Ну, в принципі, нормально, граємо з клоуном. І давайте онлі дробаші, тільки є виключення для першого раунду. Ну, тому що тут просто не можна купити дробаші, от і весь прикол. Я, я хотів сказати, що піду на мід, але я піду на стейрс, бо в мене тімейт пішов на мід. Так, давайте чекаємо. А, ну там двоє, да? Да, там двоє. А, ну окей, зашибісь. Все, тепер купляємо дробаш. Ще буде дробаш, і ще ми будемо сливати, блін, катку. Ну, навірно, а може і не будемо, не знаю. Я хочу Максима купити, бо Максим це, ну, це явно та хуйня. Без Максимчика і Максимчик не вийде. Так що купляємо Максимчика. І погнали пушити. Бля, я не знаю, що з цього вийде, але... Але я дебіл. Вони на цьому... Ух, як хорошо прилетіло! Мід. А, чувак, кстати, то, що дробаш був, я не замітив даже. Блін, в мене реально так горло осіло, що це просто капець. Сподіваюся, нормально запишу там голос і все буде чітко. Бо це довбаний трендец. Коротше, ми знову купляємо дробаш, і я знову хочу Максима. Максимчик, блядь, давай. Максимчик, давай тащи, ти йоперний. Йоперний. Скидаємо молік. Ой, блядь. Може почекати краще. Ой, як він хорошо залетів. Гранатка, лови, братанчик. Лови, братанчик. Я не знаю, ну він почув, що я сюди пробіг. Угу. Бля, дуже небезпечно виходити. Ага. Ой, як хорошо, блін, ой, як хорошо. Ой, як хорошо, це просто капець. Є, бро, I'm a pro. Бля, ну це прикольно. Я не думав, що так офігенно буде заходити з дробашом грати. Щоб ви розуміли, я з дробашом дуже рідко граю, майже ніколи. А з Максимчиком, ну, будемо його так називати, я взагалі не граю. Давай ще раз. Та сама тактика, вона працює, але я думаю, це вже буде... Стерс? Да? Да. Вони перехотіли сюди ходити? Чи ні, подожди, тут бомба. Чо? А, ну да, вони на стерсі, просто мені показало, що, блядь, бомба йде біля мене. Думаю, чо за невидимка просто, what the fuck is that? Я такий, what the fuck is that? Короче, давайте нову, блядь, ну, ми ж граємо на всіх дробашах, правильно? Не тільки там з Максимом, блядь, не знаю, ну, всі дробаші, у нас є в грі 3 дробаша. Тому купляємо нову. Це, кстати, найчастіший дробаш, з яким я грав. Тому що, ну, він такий теж варшотний, але Максимчик теж непоганий. Це мій молік, походу. Ага, опять буде стайрс? Ні. Туміт. Не вийшло, не залетіло знову, але чисто раді різноманіття будемо грати з трьома дробашами, не тільки з Максимчиком. Ну, взагалі це Максим, але я чисто по приколу кажу Максим, типа, бля, Максима не обіду. Я одного чувака ще навіть накоцав, я не знаю, скільки я йому там дав, наверное, десь мінус 30, ще побачу, в принципі. Я йому дав мінус 54 за 2 попадання. В принципі, непогано. У мене 3 кіла, це вже не гуд. Хочу оцю херню взяти, називається, ну, М10-14. В принципі, да, його беремо, нафіг мені смоук, я не знаю. Знову та сама тактик. Молік. Блядь, дебіл. Граната. Бум. Думаю, що по мені ще прилетить, ще таке вирос обличчя зробив. Але ви його не бачили. Бо вебочки немає. Ой, братанчик. Вони тут. Ну вони ждуть, поки я вийду. Вони вже поняли, що я завжди з дробашом ходжу. Бля! Я забув, що в мене ця фігня, ну вона стріляє, типа, без зупинки. Типа не одною пулькою, а воно може, типа, 7 патронів викидати. Я не знаю просто, як правильніше буде сказати. Ну я десь мінус щось там... Лол. Там же ще їх двоє стоїть.
це трындец просто. Це просто трындец, реально. Ні, короче, Максим самый топ, давай його візьмемо. Це просто угар. Ей, це просто угар. Блін, а як на англійському буде дробаші, бо як ті челу би сказав, що я тільки на дробаша граю, но... Я, типу, реально не знаю. Треба вивчити слово, зайти в переводчик, або в словарі якийсь. Та йоперний! Як воно так не залітає? Ага, якщо я стану тут. Золотить чи не золотить? Ну воно може ваншотнути, а може не ваншотнути. Ой, яка флешечка, братанчик, братанчик. Воно щоб зверху, блядь, не було, бо... Буде не гуд. Ага. Окей. Ага. Мене через терс підуть? Бо я просто не знаю. Інфи не було. Туц, туруруруц. Ну, чали будуть або ззаді, або сюди гою підуть. Да, вони підуть сюди гою. Окей. Бля, як залетіло, мінус 8, мінус 60 за один. Бля, ну чувак, сорян, реально, я чисто на дробашах. Я чисто на дробашах, і давай купимо знову цього. Ну, ні, без пістолетів, без пістолетів. Чисто без пістолетів. Спорим, ми виграємо. Можете написати в коментах, чи ми виграємо, чи ні. Ну, я вже вам можу сказати, що ми виграємо. Чи ми такі впевнені? Я чисто. Шутка. Давайте попробуємо обійти, я ж такої фігні не робив. Тож можна сюди, вроді би, пройти. Якось акуратно. Акуратно. Блін, я не знаю, де вони. О, чел метку поставив. А, окей. Блять. Хочу вони з дробаша його добити. Все, Настя, я його добив. Я не розумію, вони якось так дивно грають просто, це капець. Стоять, він міг мене запушити і винести просто, а він просто ждав, поки я вб'ю його тімейта. Ну, ладно, мені, в принципі, з противниками трішки повезло, зараз буде пістолітний раунд. Ну, блін, вибачайте, не можу я тут купити ніякої зброї взагалі, крім пістолетів. Ну, будемо з глоком тоді грати, не будемо тратити бабки. У мене, в принципі, 5 кілів, я на 3 кіла відстою від нашого тімейта. Я кажу, противники попалися легкі, ну, напевно, це тому, що в мене другий сільвер, хоча так. У мене вроді 10к рейтингу, це вроді, ну, непогано. Я ж кажу, що не кіберспорт. Ой, а що таке? Клава підвисла щось. Я, звісно, не кіберспортсмен, але ну 10к, типа норм. А, ну вони мід чекають. Да. Давай я запленчу. Бля, чи можна знести? Пробуй запленти, пофіг. Прям відкрито, нагло. Все, пішов звідси. Та це ізікатка, все, чуваки, ми просто виграли, я ж казав, бачите, я впевнений, все, ми виграли. Все, давайте купимо тепер бум-бум-бум, не знаю, нову. Нову і флешку. Блін, як буде дробаш, треба буде зайти в переводчику чекнути. Я прям після відоса, ну не після відоса, як буду фіналити, напишу дробовик. Тому що мені цікаво, як це буде по-англійськи. Шутган? Ну ні, навіть не шутган. Та ні, от нова, як будто я реально з нею любив грати, але вона якось фігово залітає, прям капець. Да, воно навіть не попало по ньому. Тобто час, як будто Мах 7 і ото XM, ну такі самі, хоча, бля, ну і нова, вона теж якби непогана. Ну Мах 7, як будто найкращий дробаш, не знаю. Блін, ну я хочу виграти, два раунди залишилося, я думаю, ми їх зараз швидко візьмемо. Тут, до речі, нема Максима, він тільки для КТ. Блін, так зачитно, реально, як будто я кажу Максим. Коротше, давай М10-14. Тоді з ним пограємо. Ні, краще йти, я думаю, через мід. Я хотів піти через Терс, але я думаю, я піду через мід. Бо... Ой, як хорошо залетіло. А ну дай-ка я гранату прикину. Ні, він справа. Він десь звідти гранату кидав. Ой, блядь, в мене патронів немає. Вже дай перезаряжусь.
Окей. Все, пішов звідси, просто пішов звідси, дробаш, топ, просто дробаш, топ, я офігіваю просто. Подивіться, мене, я записував відос, був відос тільки на діглу, тепер онлі на дробашах, і я думаю, що можу записати буде тільки на снайпах, оце буде взагалі хардкор. На снайпах це буде просто довбаний хардкор, я не знаю, як я буду грати, хоча і на дробашах я думав, що це теж буде довбаний хардкор. Але, в принципі, це не так важко, тут по-любому хтось є. Щас ти гранату прокину. Боже, сюди молік може закинути, чи він там не згорить? Ага. Окей. Боже, чувак, я йду. А, ну ти сам впорався. Блін! Там авапа. Там авапа. Блін, я думаю, я його сліпив. Ну окей, хорошо. Один раунд залишився, зараз ми його швидко візьмемо. Я б не сказав, що це було прям важко, але, ну, та й легко це не називаєш. Коротше, щось таке, середнє. Але ми ще не виграли, я вже кажу, що ми виграли. Що? Нічого. Окей, гуд. Я піду через стерс. Я не знаю, це фігово, навірно, та похуй, без шифта. Це, навірно, фігова ідея, бо дробаш, він же ж ближній. Так, вже, я Бейріком сюди пробіжу. Все, найс, я пробіг. Там чел завапує, навірно, ну, їх там двоє, я поки заплентю. Бля, мо чел здили. Блін, странний авапір. Ні, ну, серйозно, якщо ми зараз будемо програвати, я візьму довбаний калаш і ми виграємо. Тому що, ну, якби я не хочу злити в нічию. Треба думати тактику, коротше. Чел грає з чисто димом. Ой, не димом, а чел грає з АВП, я думаю кинути туди дим. Не знаю, коротше, не знаю, як це авапу обіграти. Коротше, беремо знову дробаш. Беремо цього, беремо флешку і давай молік. Отакого, от щось попробуємо зробити з цим. Да, давай шифтом підемо. Але можна було тут починати, бо я думаю, він не почує. О, давай чувака забустимо. Давай чувака забустимо. От, хорош. Хорош, чувак, хорош. Все, ми виграли, я думаю, да, він його з ножика забрав. Офігезна катка, ну, а я як обіцяв, зараз зайду і прочекаю. Бля, як дробаш перекладається, мені просто реально цікаво. Коротше, я виявився правим, дробовик перекладається, типу, як шотган, хоча я, по-моєму, там сказав шутган. Ну, коротше, шотган, я, в принципі, правильно сказав, прикольно. А у мікрофона був інскрайн, я думаю, на цьому будемо фіналити відос. Якщо вам сподобалося відео, можете поставити лайк, підписатись на канал. Дякую всім за перегляд і всім пока, скоро побачимось.